Шановні колеги, я хотів би оголосити позицію фракції Радикальної партії Олега Ляшка «Полтавський Росіян» стосовно того, що зараз відбулося в залі сесійно і інших аспектів, які відбуваються, на жаль, на третій річниці Революції Гідності в нашій рідній області. Щойно ви всі стали свідками того, як депутати обласної ради своїм голосуванням, по суті, покрили корупцію, яка існує в комунальному підприємстві «Полтава». Я стверджую, що мають факти зловживання і мають факти корупції. Більше того, я стверджую, і доведу це через правоохоронні органи, тому що є 5 справ, порушених антимонопольним комітетом стосовно дій керівництва «Полтава-ФА». Я вважав, і наша фракція вважала, і колеги депутати обласної ради попросили мене виступити і довести до депутатів обласної ради, до громади Полтавщини, те, що відбувається з одним із найперспективніших і найпродуктивніших підприємств, яким мало бути Полтава-ФА. У нас у фракції майже половина депутатів є медики. Ми володіємо цією ситуацією. Для нас це болить. Моя мама, царство небесне, моя бабуся були медиками. І для мене це частково навіть фахове питання. Тому ми підняли це питання і участь в гіпотетично можливому створенні якоїсь більшості в обласній раді заради того, щоб область могла працювати. На жаль, це голосування якраз продемонструвало, що тишу про таку більшість говорити зараз. Але зразу хочу заявити, це підтвердять колеги, ми навіть це не обговорювали нікого, що звинувачення народного депутата педофіла Руслана Богдана в тому, що ми претендували на керівництво цим комунальним підприємством, абсолютно брехливо. Ми навіть не розглядали можливості призначення туди свого керівника. Навіть не розглядали. Дійсно, при формуванні гіпотетичної більшості мова йшла про якісь там кадрові питання. Але Радикальна партія ніколи не наполягала на призначенні свого представника керівником на цю галузь. Це відомо керівництву області, голови обласної ради, голови обласної адміністрації. Руслан Богдан використав трибуну обласної ради для неправдивих цинічних звинувачень. Люди, які співпрацюють з Медведчуком, люди, лідер яких є московською зозулею, людиною, яка працює на Кремль, яка була всередині 90-х завербована, людина, яка не відповіла за педофільний скандал. Ця людина має совість вилазити на трибуну. Він боїться в парламенті вийти. Жодного виступу Руслана Богдана з трибуни чи з міста ніхто не чув. А тут він став хоробом. Але хай говорить. Ми доведемо свою справу. Ми доведемо справу по Полтава-ФА. І ми доведемо справу, в тому числі, по викриттю московських гнит, які, на жаль, в тому числі обрані до парламенту від Пирятина і інших районів того року. Окрім цього, я хочу звернути увагу журналістів, це дуже важливо, і прошу закцентувати увагу, що на виборах територіальних громад на Полтавщині почалися фальсифікації, брутальні фальсифікації, почалися вони з того, що в Засульській територіальній громаді масово почали реєструвати клонів, кандидата якого підтримує Радикальна партія Олега Ляшка, пана Бондаренка. Ім'я, по батькові, прізвище, вже двоє зареєстровано, сьогодні ще двох подає. Сьогодні в Решетилівці рішенням комісії з 9 кандидатів
кандидатів від радикальної партії знято з виборчих перегонів 7 кандидатів. Це є самим красномовним свідченням, хто в опозиції, а хто під владою. Жодного кандидата від Батьківщини не знято, наших знято 7. Ми уповноважені заявити, що по-перше, я звернусь до ЦВК, і партія звернеться, радикальна партія Олега Ляшка звернеться до ЦВК щодо розпуску Решетилівської територіальної комісії, тому що масове зняття кандидатів – це є фальсифікація. Це по-перше. А по-друге, ми не будемо розглядати участі в жодній гіпотетичній навіть більшості, допоки не будуть на Полтавщині дотримуватись принципи демократії, принципи свободи вибору і свободи слова. Те, що почало відбуватися зараз, говорить про відкат від тих цінностей, за які боролись і гинули герої Небесної Сотні, за які воювали мої побратими і я сам на сході країни, і воюють зараз і віддають своє здоров'я і життя. Наша позиція тверда, і ці питання, які ми озвучили, ми будемо відстоювати до кінця. Якщо є якісь питання до мене чи до колег депутатів обласної ради, можете задати. Якщо немає, можна так. Хотів би також доповнити свого колеги Володимировича і сказати, що на сьогоднішньому пленарному засіданні ми побачили, як деякі політичні сили всіми силами намагаються дане питання заполізувати. Суть цього питання дуже проста. Тобто керівник комунального підприємства повинен бути і дати депутатському корпусу звіт за той короткий проміжок часу, що він попрацював. Але ж на сьогодні ми в пленарному засіданні побачили таке хвилювання з приводу надання обичного банального звіту, що думки зовсім інші про керівника тимчасово виконуючого, керівника ПОК «Полтава-Фарм» і ті політичні сили, які на сьогодні намагаються прив'язати радикальну партію до керівництва, але всіми силами намагаються спасти от звіт, банального звіту на сьогодні, тимчасово виконуючого порядка. Це наводить на роздум, що там не все так, як є. І те, що сьогодні пан Прядков сказав, що він надасть звіт, але коли все зробить, це свідчить про те, що там дійсно 100% є порушення чинного законодавства, які були розкриті антимонопольним комітетом і багатьма іншими структурними підрозділами в частині його роботи. Йому треба отримати проміжок часу, коли він зможе все це анулювати і зробити так, що їх важко буде витягти на сьогоднішній день. Сьогодні на пленарному засіданні фракція Радикальної партії винесла просте питання – звіт за 9 місяців. І громадську позицію тимчасово виконуючого обов'язки Прядка з приводу непроведення конкурсу на заміщення вакантної посади. Депутатським корпусом 9 місяців назад вместе з усіма тут присутніми при розмові з Прядком і керівниками інших фракцій було надано йому таку можливість на 2 місяці до проведення конкурсу. На сьогодні ми бачимо 9 місяців. І такого хвилювання сам не очікував, яке сьогодні побачив в залі з приводу звіту. Тобто деякі політичні сили намагаються всіма шляхами, законними, незаконними, кинути дане питання з економічної площини, політичної. Тому що в політичній площині легше, там нема чисел, там не треба відповідати. Там сказав і зійде так. А економіка і числа, вони свідчатимуть при звіті, що треба озвучити ці числа і за них відповідати. От що сьогодні відбулося. Тому я, як заступник керівника фракції, Полтавської радикальної фракції Олега Ляшка в обласній раді, 100% кажу, що на сьогодні фракції не почули в залі. І залишатися на сьогоднішньому пленарному засіданні я також не бачу сенсу. Коли тебе не чують і ти не можеш нічого зробити, треба здійснювати ті речі, що тебе побачили, тебе й почули. А те, що розповідає Прядко, розповідає Руслан Дмитро, розповідає інші, звіт. От що було на сьогоднішньому виступі. Банальний, обичний, економічний звіт. Якщо ви так цього боїтеся, навіщо розповідати, за якісь призначення? Ви проведіть конкурс прозорий.
і хто на ньому виграє, то і буде керівником. Навіщо ці ярлики по партійній приналежності? Я хочу сказати, що персональна відповідальність за непризначення протягом 9 місяців конкурсу лежить на голові обласної ради Олександра Білицького. Я підійшов до нього, повідомив. Я сподіваюся, що до наступної сесії для того, щоб врегулювати це питання конкурсу другого. Бо якщо не буде, то ми будемо зацікувати інші механізми. Будемо шукати союзників в сесійному залі. Але ми не залишимо це питання, або буде проведений конкурс, або ця людина має все рівно нести відповідальність. А новий керівник має бути обраний виключно на очах громадськості, на конкурсі. І я гарантую, що жодної кандидатури не розглядалось і не буде розглядатися з боку Радикальної партії. Дякую вам.